Вітаємо вас! Ми дуже раді, що ви сьогодні разом з нами. І я вірю, що Слово Боже сьогодні послужить вам. Мене звуть пастор Рік Кореллі. І ми починаємо нову серію передач. У перший тиждень я трохи ділився своїм особистим життям і життям моєї родини, як ми прийшли до Христа і як нас наповнив Дух Святий. Минулого тижня ми говорили про все озброєння Боже. А сьогодні ми починаємо нову серію. Ми будемо говорити про надію. Надія. Ви знаєте, є давня історія. Було три сестри. Їхні імена були Віра. Американці дуже часто називають своїх дочок Віра. В мене є двоюрідна сестра, чиє ім'я Віра. В сьогоднішній час ми не так часто чуємо це ім'я, але колись це ім'я було дуже популярним. Так само Надія. Сьогодні я чую все більше ім'я Hope, що означає «надія». Для маленької дівчинки «Хоуп» – це прекрасне ім'я. І ще є любов. Віра, надія, любов. Три сестри. В Америці дуже часто називають дівчаток «Charity», що означає «милосердя». Я думаю, що є ім'я «Love», але я не чув його так часто. Було три сестри – Віра, надія і любов. І Надія була молодшою сестрою. Вона була трохи молодше. І старші сестри, вони спілкувалися одна з одною. У них були близькі відношення, тому що вони були майже одного віку. І в них була третя сестра, остання дитина в сім'ї, набагато молодша від них. Вона була дитиною. Старші сестри постійно спілкувалися між собою. І іноді трохи дратувалися на свою молодшу сестру. Вони скаржилися одна одній, як багато потрібно допомагати їй з якимись справами. І ще вона постійно ходила за ними хвостиком. І ось одного разу вони гуляли. Був чудовий день. Погода була відмінна. Вони гуляли по парку. Старші сестри балакали про те, про інше. І потім вони починають обговорювати свою маленьку сестру, що вони втомилися від неї, що вона погана і приносить невдачі. Нам потрібно витрачати свій час, щоб допомагати їй. І вона постійно за нами ходить. Ми нікуди не можемо піти без неї. Вона справжній тягар. І одночасно обидві сестри обертаються, щоб подивитися на свою молодшу сестру Надію. Вони обертаються, дивляться, а вона стоїть перед ними. Справа була в тому, що це не віра і любов вели за собою Надію. Це Надія вела їх за собою. Ця історія дуже зачепила мене і залишилася зі мною на довгий час. Тому що в нашому християнському житті, коли ми вивчаємо Біблію, ми так багато чуємо про віру, ми так багато чуємо про любов, але недостатньо чуємо про надію. Отже, на цьому тижні ми поговоримо про надію. Ви знаєте, є три прекрасних вірша в першому до Коринтян, 13 вірш. Майже кожен американець може розповісти їх на пам'ять. Віра, надія та любов. Ми будемо говорити про надію сьогодні і до кінця тижня. Давайте почнемо з молитви. Отець, все Твоє слово – багатство. Твоє слово – вся його глибина, висота і ширина. Жодна людина не може оцінити всього багатства, прихованого в Твоєму слові. Ми просимо Тебе сьогодні і до кінця тижня, щоб Твоє слово про надію було прийнято, як і наше слово про надію. Ти Бог надії. Господь, коли здається, що навколо темно, є надія в Тобі. І ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хочу почати з однієї глави в Біблії, з якою більшість з вас знайомі. Єремія, глава 29. Я прочитаю вірш, який ми всі знаємо. Це Єремія 29:11.
Я буду використовувати різні переклади Біблії, щоб в повноті зрозуміти те, про що Бог тут говорить. Я казав це на першому тижні, що речі, які можуть звучати, будуть для вас знайомими. О, я чую цей вірш знову і знову, і так багато навчань на цю тему. Я чув це так багато разів. Я вірю, що ви отримаєте нові откровення і нове розуміння під час нашої програми. Давайте відкриємо свій розум. Бог готовий промовити щось нове до тебе. Ми будемо йти Духом Святим. Ви знаєте, що назва нашої програми – Боже пророче слово. Тому ми завжди відкриті до пророчого слова, дару словознання і до всього, що Дух Святий дасть нам. Це відомий вірш Єремія 29:11. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Ось ще один переклад, який мені подобається. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки мирні і для доброго життя, але не для катастрофи, щоб дати вам майбутнє і надію». Гаразд. І ще один. «Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, думки благо, а не страждання, щоб дати вам гарний кінець і надію». І є ще один. «Наміри про ваше майбутнє наповнене надією. Наміри про процвітання, але не про шкоду, щоб дати вам будучність та надію». Наповнене надією, майбутнє в надії, щоб насолоджуватися успіхом. Яке прекрасне слово! Прекрасно, коли ти кладеш це слово в контекст. І я отримав стільки радості і навіть прозріння, коли я почав читати це слово в контексті того, що відбувалося в житті євреїв в 29-му вірші книги Єремія. Отже, давайте трохи почитаємо. Ми будемо обговорювати цей контекст у нашій програмі. І я розповім дещо по мірі просування. Зараз те, що сталося. Після смерті Соломона царство було розділено на Північне царство і Південне царство. Північне царство належало Ізраїлю, а Південне – Юдеї. Ізраїль був захоплений у полон, і через кілька років Юдея була захоплена Вавилоном. У Єремії, одного з обраних Божих пророків, є слово. Давайте поговоримо зараз про це, про належність цього слова. Це текст листа, який пророк Єремія відправив з Єрусалиму всім іншим вигнанцям. Єремія пише лист. Він досі знаходиться в Єрусалимі. Він пише священникам, пророкам, усім людям, які були відправлені з Єрусалиму до Вавилону. Це вигнання або заслання було в кілька етапів, про які ми поговоримо пізніше. Це було після того, як цар Іехонія, цариця, всі євнухи і князі Юди та Єрусалиму, майстрі та ковалі покинули Єрусалим. І перший етап цього вигнання – король забрав кращих з кращих. Він забрав тих, які були більш освічені, більш успішні, глави країни, знатні особи. Він забрав Даниїла, він забрав Сидраха, Мешаха та Авенаго. І, як я вже сказав, він забрав кращих з кращих. Єремія пише всім вигнанцям, але особливо він визначає священників, пророків і лідерів. Третій вірш.
через Єласу, Шафанового сина, та Ємарію, сина Хілкійного, яких послав Сидекія, цар Юди, до Навуходоносора, царя Вавилонського. Ось лист або слово, яке Єремія відсилає з Єрусалиму до вигнанців у Вавилон. Гаразд, ви розумієте, куди йде цей лист. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання в неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону. Зверніть увагу, Бог говорить, я вигнав цих людей. Ми розуміємо, чому. Ось що він говорить їм. Це інше. Правда інше. Будуйте доми і осядьте. І засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок, і зродіть синів та дочок. І візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, і нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. І я хочу зупинитися тут, тому що коли я готувався, щоб навчати вас цьому посланню, Господь промовив до мене і сказав, це слово для когось із наших глядачів. І ось яке це слово. Народжуйте дітей, розмножуйтеся, поширюйтеся, але не умаляйтеся. Деякі з вас, чоловіки та дружини, ви думаєте про те, щоб народити дитину. Ви дивитеся на цей світ і роздумуєте, чи слід мені народжувати дитину в таких обставинах. Ви дивитеся на всі проблеми в світі. Так, я правда хочу дитину, але так багато фінансових проблем тут і там. Ми не можемо дозволити собі багато чого. І це велике питання в роздумах пар, молодих пар і пар середнього віку. Але я вірю. Я не кажу, що це моя думка. Я вірю, Господь дав мені це, коли я читав і вивчав. Бог хоче, щоб у вас були діти. І вам так само потрібно молитися за це. Але деякі з вас не можуть вирішитися в певній серйозній ситуації вашого життя на те, щоб мати дітей. Ви вагаєтеся і міркуєте про це. Ви перешкоджаєте цьому. А Бог говорить, давайте, народжуйте дітей. Ми всі знаємо це. Плодіться і розмножуйтеся. Я кажу це слово для деяких одружених пар, які нас дивляться. Гаразд, давайте повернемося до нашого послання. Я насправді вірю в це. І після того, як він каже їм розмножуватися, а не умалятися, написано, і дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, нехай не зводять вас ваші пророки, що серед вас та ваші чарівники, і не прислухайтеся до ваших снів, що вам сняться, бо лжу вони вам пророкують ім'ям моїм. Я їх не посилав, говорить Господь. Бо так промовляє Господь. По сповненні 70 літ Вавилону, я до вас завітаю і справджу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця, додому, в Ізраїль. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою. З івриту це слово «шалом». Воно використовується як наміри во благо у всякій сфері твого життя, мир, добробут. Не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І викликатиме до мене, і підете, і будете молитися мені, а я почую вас.
і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І буду я знайдений вами, говорить Господь, і верну вас полону, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь. І верну вас до того місця, звідки вас вигнав. Під час вигнання ізраїльтян були неправдиві пророки, як і завжди. І неправдиві пророки говорили про те, що люди хотіли чути. Вони не говорили слова Божі. Вони просто говорили, про що вони мріяли або про що думали. І, звичайно ж, вони говорили слова, такі собі слова підбадьорення. «О, ви не будете у вигнанні, ви не будете в пригніченні». Але Єремія хотів говорити прямо, і його слова дуже прості. Він каже, послухайте, «Ви будете забрані у Вавилон». Я хочу, щоб ви подумали про це на секунду. Євреї були дуже добре знайомі зі Старим Заповітом. Кожна єврейська дитина знала, що якщо ти підкоряєшся Богу, на тебе чекають благословення, а якщо ти не підкоряєшся Богу, то на тебе чекають прокляття. Вони були знайомі зі Второзаконням, 28 главою. Вони знали, якщо вони забрані в іншу країну як вигнанці, вони знали, що це означає прокляття Боже. Вони бунтували проти Бога, і це означало, що їм довелося покинути свою обіцяну землю. Можете уявити, як ці люди відчували себе? Ми неправі. Ми далеко від того, де ми повинні бути. Тепер ми в покаранні. Тепер ми платимо ціну. Ми в незнайомій землі. Ми вигнанці. Ми знову станемо рабами. І вони згадують Єгипет. 400 років у рабстві. Вони були рабами, поки Мойсей не прийшов. Вони знали всі особливості рабства. Всі вони надзвичайно страждали і ніколи не хотіли туди повертатися. Але це сталося. Хоча була значна різниця. Ви знаєте, в книзі «Вихід» євреї стали рабами тому, що фараон боявся їх через те, що вони так швидко розмножувалися. Він думав, о ні, одного разу вони піднімуться і кинуть мене. Коли фараон зробив їх ворогами, коли фараон закував їх в ланцюги, це сталося не через їх прямий гріх, як тут. Це було через ситуацію, і через його страх від того, що могло статися. Але ці євреї та їх вигнання до Вавилону, вони знали, що це результат безпосереднього їхнього гріха, особистого гріха і гріха всієї нації. Так само, як і чотири батька в Єгипті. Можете собі уявити, що відбувалося в їх розумі? Це було набагато гірше для них, ніж у Єгипті. Для нас це нестерпно. Ми покидаємо свої домівки, нашу країну, все, що нам рідне. Ми вигнані в незнайому землю. Що з нами станеться? Вони повісять ланцюги на наші руки, ноги і шию. Вони будуть нас бити батогами. Вони не будуть давати нам їжу, і чи буде взагалі їжа і вода? О, яка жахлива катастрофа! Ситуація, в якій ми знаходимося. Це те, про що вони думали. І вони насправді так думали. Але був хлопець Єремія. Він був зовсім іншим від всіх неправдивих пророків. І він каже, ось що говорить вам Бог. Не слухайте цих злих пророків, неправдивих пророків. Бог каже, ідіть в цю землю. Бог говорить, прийміть,
Це свій справжній стан. І почніть нове життя. Ваше життя не закінчено. Я знову дозволю вам жити. Це був важкий час, війна, потім програш у війні. І ось що Бог хоче, щоб ви робили. Просто прийміть це як те, що потрібно робити прямо зараз. Не вставайте проти цього вигнання. Прийміть його. Усвідомте свої помилки. Але рухайтеся вперед. Будуйте домівки. Будуйте будинки. Ви можете сказати, агов, як ці люди могли думати про те, щоб їм будувати будинки? В нас не буде будинків. Можливо, якийсь притулок. Ми в пригніченні. Ми в рабстві. Ні, Бог сказав, будуйте дома. А якщо Бог говорить будувати дома, очевидно, що він знав, що так і буде. Значить, була можливість на це. І все було надано Богом для того, щоб будувати. І живіть в них. Тому що частиною прокляття буде те, що ви побудуєте будинок, посадите сад, але хтось може одного разу забрати його. Ні. Він говорить, будуйте доми і осядьте. Садіть сади. Вирощуйте культури, і ви зможете їсти плоди від вашої праці. Іншими словами, ніякий управитель або цар не зможе забрати те, що ви виростили. Ні, Бог говорить, вирощуйте сади і їжте плоди. І він сказав, одружуйтеся, беріть дружин, народжуйте синів і дочок. І віддавайте дітей в заміжжя, щоб і вони породили синів та дочок. А чи хочу я народити дитину на цій чужій землі, з чужими людьми, з їх незнайомими традиціями і незнайомими релігіями? Це жахливо. У нас немає нічого. Все залишено позаду. Ми розорені. Але він каже, ні, будуйте дома, ростіть сади. Одружуйтеся. Народжуйте дітей. Я хочу, щоб ви збільшили свою популяцію, а не зменшили. І по відношенню до контексту, це дивовижне слово, розуміючи те, про що люди думали, що з ними трапиться. Розмножуйтеся та розмножуйтеся. Зрештою, Бог ось що говорить. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав. Ну все, Господь, досить. Це вже занадто. Ці люди злі, у нас проблеми. Хоча ми не думаємо, що вони повинні бути у нас. Але врешті-решт ми поклоняємося єдиному істинному Богу, Єгова Господь. Але ці люди не такі. Вони поклоняються всьому. Вони поклоняються ідолам. Вони поклоняються місяцю, сонцю, зіркам. Ти хочеш, щоб ми після того, що вони з нами зробили, ти хочеш, щоб ми молилися за них? Так, і дбайте про спокій міста. Бо в спокої його буде і ваш спокій. Яке слово? Слово, що відрізняється. Це не те слово, на яке ви очікували. З огляду на всі очікування і умови. З огляду на те, як далеко це все зайшло. І наскільки гірше може стати. Бог дає таке слово. Бачите, він дає слово надії. Єремія попереджає людей. Вірш 8. «Бо так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, нехай не зводять вас ваші пророки, що серед вас, та ваші чарівники, і не слухайте снів їх. Знаєте, ви хотіли почути таке слово від пророка, і вас не турбувало. Це Бог чи ні? Це були ваші бажання, і вони дали вам це слово». Це не від Бога. Не будьте обдуреними. Гаразд? Тому що вони пророкують. Я не посилав їх. Але це те, про що я говорю вам зараз. 70 років. Через 70 років я повернуся до вас і підтверджу свою обіцянку про ваше відновлення. Розумієте? У Бога є обіцянка для кожного, хто залишив його. У Бога є обіцянка для кожного, у кого важкий момент через ваш гріх.
І я хочу поговорити про це прямо зараз. Ви знаєте, життя непросте. Мені зараз вже 70 років. І я прийшов до висновку, що простого життя не буває. Звичайно, я довго його шукав, але зрозумів, що простого життя немає. Але з Христом це життя прекрасне, неймовірне життя. Але іноді в нашому житті труднощі. Інколи в житті трапляється і погане. Це стан людини. Це нормально. Але іноді ми в скрутних обставинах через наш гріх. І я хочу впорядкувати це. Не змушуйте обставини виглядати краще, ніж вони є насправді. Іноді ми на краю катастрофи через вибір, який ми зробили. Можливо, ми вибрали гріх. Але Бог не закінчив з тобою. Я сподіваюся, що і ви не закінчили з ним. Це факт, те, про що ми прочитали. Врешті-решт, у нього є майбутнє для тебе. Ти знаєш, вся нація Ізраїль жахливо грішила так сильно, що вони були силою вигнані зі своїх будинків, зі своєї землі, від своїх близьких. Це сталося через їх гріх. Національний гріх і особистий гріх. І не дивлячись на те, в якій ситуації ти прямо зараз через свій гріх, «О, чи пробачить мене Господь?» Він обов'язково пробачить, і колись стане краще, обов'язково стане. Чи є у мене майбутнє? У вас воно обов'язково є. З ним. В ньому. Через нього. І лише ним. Доки ти вибираєш його шлях, у тебе є майбутнє. В Єремії написано, «І кликатиме до мене, і підете, і будете молитися мені, і я почую вас». Ми всі говоримо «Амінь» на це. Це добре. Я буду молитися, і Бог буде слухати мене. Але прочитайте наступний вірш. «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем вашим». Розумієте? І це те, що я кажу вам сьогодні. Неважливо, який ви вчинили гріх, Бог може пробачити вас. Неважливо, який ви вчинили гріх, Бог може відновити вас. Ти не безнадійний. Ти кажеш, я молився, Бог допоможи мені. Я ніколи не зроблю цього знову. Але чи віддав ти Богові все своє життя? Чи молишся ти так? Бог допоможи мені вибратися з цієї ситуації, зроби кращим життя для мене, але я буду жити або без тебе, або дуже посереднім християнським життям. Ні. Я хочу бути як Єремія прямо зараз, дати вам майбутнє, дати надію і надихнути вас шукати Бога всім серцем. І ви можете сказати, я не знаю, що це насправді означає, пасторе Рік. Це рішення віри. Ти просто стаєш на свої коліна, якщо потрібно. І просто говориш, Бог, я віддаю тобі все, що я зіпсував. Я беру відповідальність за те, що сталося. Я знаю, що те, що я зробив, я не повинен був робити. І зараз я страшенно страждаю від цього. Люди покинули мене, друзі залишили мене. Але Бог, Він не залишив тебе. Прямо зараз прийми це рішення. Повтори цю молитву. Помолися в голос. Дорогий Господь, пробач мене за мої гріхи. Я знав тебе одного разу, але я відійшов. Я знав, що я не на правильному курсі, але я продовжував не слухатися тебе. І потім я зробив те, що я знав, ніколи не потрібно робити, і все моє життя рухнуло. Я не бачу майбутнього, у мене немає надії. Але я хочу досягати тебе, Господь, сьогодні по вірі, і я прошу тебе, пробач мене і віднови моє життя. І повірте мені, якщо ви зробили це щирим серцем, ви насправді переживаєте це, Бог прийме це,
і просто дивіться, що у нього є для вас, тому що Слово Боже говорить, у нього є майбутнє для вас, і у нього є надія, щоб благословити вас і дати гарне життя. Велике дякую! Ви прекрасна аудиторія, як і звичайно. Не забувайте залишати нам свої листи і потреби на наш імейл. Ви так само можете поговорити з консультантом на нашому вебсайті. Ми любимо вас. Побачимося завтра. Дякую.